Важливо те, що ми відкриваємо дні поля в Україні. З півдня починається в нас, потім Херсон, Одеса і пішли на північ. Це експериментальний земельний майданчик аграрного університету. Щороку на цьому полі збираються аграрії з усієї України. Тут вирощують понад 200 сортів пшениці. Це серія сортів, які створені останнім часом методами молекулярної генетичної інженерії, перенесенням генів від диких співродичів. Зернові культури, які тут ростуть, адаптовані до клімату південного регіону. Зона ризикованого землеробства, кажуть аграрії. Основна небезпека – засуха. На цьому унікальному полігоні представлені всі нові сорти української селекції і 24 сорти трьох німецьких компаній. І сьогодні можна порівняти, які сорти кращі, які витримують таку посуху, яка є цього року, і ті, якої немає. Присутнім розповіли, за рахунок якого мінерального та мікробіологічного підживлення вдалося зберегти експериментальні зразки зернових. Кожен з них вже реагує по-різному. Якщо ось коли буде проходити тут вже огляд, то ви побачите, що одні більш стійкі до засухи, інші менш стійкі. Тобто ось це для нас також цікаво. І ми собі тут спостерігаємо, як наші препарати працюють на тому або іншому сорті з тим або іншим періодом вегетації, в паркетних умовах. Тобто ось це дуже важливо, що тут величезна колекція і є з чим порівняти. Окрім роз'яснень стосовно селекції зернових культур, аграріям надали можливість ознайомитися та порівняти агрегати сільгосптехніки. Я вам скажу так, я дивився до цього декілька варіантів різних фірм, так сказати, не будемо називати яких. Дуже вражає, довольно хороша машина. Високий клас, дуже ефективна. Від якості обробки ґрунту залежить і якість врожаю. З експериментальних полів селекції потрапляють вже на поля звичайні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.